Його вже з нами немає, але обшивка досі залишається на одеських пляжах. У мерії знову згадали про багатостраждальний танкер «Делфі». Департаменту муніципальної безпеки доручено дослідити місце аварії та виявити металеві уламки та інші фрагменти, які могли залишитися після евакуації судна з пляжу. Щойно погода нормалізується, водолази розпочнуть підводне інспектування. Нагадаю, що після понад року з моменту аварії, після довготривалих спроб та бюрократичної тяганини, судно 10 вересня 2020 року змогли евакуювати до Чорноморська, де зараз воно зберігається як речовий доказ у справі можливої контрабанди нафтопродуктів.